У програмі енергозбереження 32-га школа бере участь вже 9-й рік. За цей час у закладі встановили сучасні енергозберігаючі вікна, оновили освітлення, в тому числі з датчиками руху, нині утеплюють стіни спортзалу, перекривають покрівлю. У школі індивідуальний теплопункт. Підхопивши ідею ощадливого використання енергоресурсів, педагоги вирішили поширити її серед дітей. Чтобы они не только на словах, а и на деле понимали, что действительно свет на сегодня надо беречь, воду беречь, энергию беречь, лес беречь и для будущих поколений. Самое основное, конечно, это та программа «Дети детям», которая работает уже с 2012 года, где посредством детей мы обучаем детей основам энергосбережения. Так, у школі з'явилась команда «Лео» – Ліга екосвітян. Доступно і цікаво вони вчать молодших школярів екоправилам поведінки у природі та побуті. За роки напрацювали власний досвід, який передають педагогам-методистам інших шкіл. У нас велика команда, ми всі разом створюємо різні проекти, і нам це подобається, це наше хобі. У ці осінні дні старшокласники виходили на екоакції зі збору сміття з останніх «Чисті береги Саксагані». Це частина проєкту «Zero Waste Day» за всесвітньою концепцією «Нуль відходів, нуль втрат». У кутках по всій школі – паки для сортування паперу, пластику і металу, а також відпрацьованих батарейок. Макулатура – окрема тема. Кошти від її збору йдуть на благодійність. Останнє досягнення – 25 тисяч гривень для онкохворих дітей. Ці дитячі книги виготовлені з старинної сировини – подарунок школярам 32-ї школи, аби пам'ятали, на що вони здатні. Куратор руху Ліги екосвітян, вчителька хімії Інна Безручко, пишається результатами своїх вихованців, у тому числі у всеукраїнському освітньому проєкті «Енергоефективні школы новая генерация». Это была онлайн-платформа. Эта команда изучила курс по энергосбережению энергоэффективной школы. Вдумайтесь в само название. Я просто восхищена, как они все это, всю теорию поглощали. Абетка житлово-коммунального управления. Мы вникали абсолютно во все нюансы. Мы рассчитывали нормы потребления, где перерасход, на чем экономить. Это такая школа великолепная. З другим призовим місцем у проєкті команда «Лео» отримала сертифікати, які дають повне право викладати основи енергозбереження та екокультури. Всеукраїнська освітня платформа «Енергоефективні школи. Нова генерація» продовжує роботу. Нині до проєкту долучились ще дві школи Кривого Рогу. Тепер їх 37. Тетяна Васильєва, Микита Шевченко. Цей день.